Привіт, друзі! Ви на каналі Монетаманія, канал про те, як можна заробити на монетах. І сьогодні я хочу показати вам ось таку цікаву монетку, 1 копійка 1994 року. Особливість цієї монети, що вона була додана ось в цей альбом, ось цей такий набір. Вони були в картоні і в такому поліетилені, і вона зараз виставлена була на Віоліті. Ось так фотографія виглядала з цією копійкою 94-го року, була виставлена за 20 тисяч, і не було жодних ставок. Це дуже дивно, бо сама монета стільки може коштувати, оригінальна. У мене в колекції є набір 96-го року, і в упаковці, і окремо. Я собі додавав його в різні альбоми. І тому дуже дивно було, що його люди не ставлять, бо це дійсно рідкісний і дорогий альбом, який набір можна продати. Ось, у мене в колекції також був набір з монеткою 94-го року. Ось так вона виглядала. Це картонний набір, він трохи відрізняється по оформленню. Ну, і ви бачили, як відрізняються набори. І це інвестиційно дуже цікаві набори. Ось ціни, які були у нас на 2 роки тому в каталозі Максима Загреби. Ось, і вони тільки продовжують рости. Я показав на своєму каналі цей набір, показав фрагменти зі свого картонного набору, як він виглядає, як там 94-го року копійка. І скажу, що це дійсно цікава, дорога монета, яка тільки-тільки росте, тиражі там дуже-дуже маленькі. Вони, взагалі, ці монети і самі по собі вартували доволі непогано в 20-х роках. Ось. Тому після виходу відео мого на YouTube-каналі, на каналі «Фартовий колекціонер», я показав, що дійсно, хлопці, дивіться, це реально класна монета. І почали ставити ставки. Я хочу сказати, що дійсно люди можуть не знати, не бачити на Віоліті, які цікаві лоти. Тому, друзі, заходьте на Віоліті, дивіться, які лоти виставлені в розділі монет України. Бо дійсно є раритети, є цікаві, дорогі монети. І я зробив огляд на цю монетку, показав, в яких варіантах вони бувають. Бо ну, деякі люди думають, що це якийсь фейк, що такого не може бути, що монета 94-го року в наборі 96-го. Ось, розбирайтесь в темі, бо таких монет більше не стає. Вони чеканились в Луганську, і вони в варіантах дуже багато є, там, якихось біметалевих, і в сріблі, але в наборі це 100% гарантія того, що монета буде оригінальна. Ось з каталогу ціни приблизно на монетки 94-го року, одну копійку. Ось. І як ви думаєте, наскільки вона продалась? Продавець прийняв пропозицію за 18 тисяч, і почались торги. Аукціон – це дуже цікаво, весело. Я би сказав, що я дуже обожнюю це робити. 20 602 гривні. Ну, трошки більше, ніж перша ставка, яку запросив продавець. Але це абсолютно адекватна ціна, думаю, для цього набору. Тим паче, з цією копійкою її можна собі додати в вашу колекцію, як ви збираєте свої монетки. Ось, ставте лайк, якщо сподобалося вам це відео. Якщо цікаво було подивитись, як виглядає цей набір. Ось ще раз покажу вам трошки 94-го року в наборі, 96-го в картоні. Мені дуже подобається цей набір. Сподіваюсь, у вас є в колекції. Якщо немає, обов'язково купіть собі. Дякую за перегляд і всім гарного дня. Бувайте, друзі!